Олексій Каспрук вводить людей в оману і дезорієнтував депутатів своїми виступами. Іван Мунтян розкритикував заяву мера Чернівців щодо начебто незаконних намірів облради розпоряджатися землею. На початку пленарного засідання Іван Мунтян відреагував на заяву Олексія Каспрука щодо ухвалення обласною радою земельних рішень, які належать територіальній громаді Чернівців. Ми повинні піти на провокації інших, скажімо, провокаторів, а в даному випадку йде мова і про міського голову, який не розібрався у своїй раді і весь час, цей період часу, тільки конфлікти і жодного рішення не приймається прозоро. Він уже рішив керувати і обласною радою. І вести людей в оману. А виникла дискусія через земельну ділянку, що на вулиці Вашківській. Землю облшкірвендиспансеру хотіли передати Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. А на їхній ділянці, що на вулиці Челябінській, оголосити інвестиційний конкурс на будівництво житлового масиву, зокрема для учасників АТО. Неприпустимо ж, це порушення закону. Якщо рішення буде прийнято, будемо звертатися до суду. Що ж до вирішення долі земельних ділянок, то це повноваження обласної ради. Коли обласна рада оформила на себе право власності землі згідно зміни до земельного кодексу. Ось заяви Каспрука Іван Мунтян назвав спробою набрати політичні бали і дестабілізувати ситуацію в області. Всі рішення, які приймаються в цьому залі і в цьому цій каденції, де я маю честь очолювати, приймаються достатньо прозоро, публічно. Жодного квадратного метра не передали ні в оренду і не виставили на аукціон на продажі. Та зважаючи на дискусію, депутати вирішили відкласти розгляд земельних питань і відправили їх на довивчення. В обласній раді проведуть відкрите засідання за участю профільних комісій. Охочі можуть долучитися до обговорення. Іван Качерней, Максим Демко, Чернівецький промінь.